Імпортні грецькі амфори, вістря стріл, чарки, посуд, щоправда, не цілий, а шматочками. Проте для археолога цього цілком досить, аби розповісти історію. З кількості кераміки можна зрозуміти, наскільки довго тут жили люди, можна зрозуміти, які форми вони посуду використовували. І головне, можна продатувати цю пам'ятку. Протягом липня у селах Бабайківка, Драгівка та Лисківка у Царичанському районі історики музею імені Дмитра Яворницького проводили археологічні розвідки. Пояснюють, це підготовчі роботи, щоб у майбутньому зрозуміти, де копати слід найактивніше. Загалом з експедиції привезли майже 150 експонатів. Олександр Старік тримає в руках 300-річну чарку. Цінна вона не лише своїм віком. Місцеві мешканці теж приносили знахідки, які вони знайшли випадково, десь у себе на городі, воно в них лежало. Приємна така невелика чарочка, яка використовувалась в кінці 18 століття, можливо, на початку 19 століття. А дивлячись на те, що в неї відбита ручка, немає вінець, але навіть просто її форма, археологічна ціла, викликає таке своєрідне почуття, почуття долученості саме до того періоду. Анна Юрченко показує уламки посуду, які датують 3-7 століттям до нашої ери. Після того, як розбилась посудина, вони її не викидали, а намагались провести якийсь ремонт, наприклад, просверлений отвір. Так? Їх просто скріптували, ну суперклеїти у них не було тоді, так? Скріптували частини посуду між собою, аби надалі користуватися. Звісно, вже не можна було в цьому горщику готувати їжу, але в ньому можна було зберігати. І зовсім не схожий на інші шматочок імпортного посуду. В такому посуді в амфорах зазвичай привозили вино, він всі говорить про такі сторони, що людина, вона є людина завжди. Обмінюючи його на зерно, на шкури, на рабів, ми все це знаємо з писемних даних, от спокійно всього декілька фрагментів нам от вже вибудовують спосіб життя на цьому місці. Розкопки не обійшлися без допомоги волонтерів. Юлія за фахом медик, але ось вже 3 роки їздить в археологічні розвідки. Мені дали лопату. Показали, як копати, розповіли, як виглядає кераміка, як виглядають знахідки, деякі моменти, які такі робочі. Окрім знахідок, історики фіксують і втрати. Невеличке поселення, тому що там були фрагменти кераміки 18 століття. Пам'ятка була періоду доби Запорізького козацтва. Заколи з Бабайківки, тому що там був піщаний кар'єр. І ще кілька років тому вона фіксувалася. Зараз ми приїхали, ми вже не знайшли жодних згадок про те, що вона взагалі була. Підсумком роботи має стати фотоальбом. А всі знайдені експонати складуть частину фондів музею. І, можливо, потраплять до музейних експозицій. Оля Василець, Андрій Гречников, новини 9 каналу.